О, десяточка. Проблем нема. Восьмерка. Шановне журі, шановні організатори, шановні учасники, дякуємо вам за те, що ви відібрали наш проект для участі в хакатоні і за можливість представити наш продукт. Це ESCO.ua, продукт для інвестиційного ринку енергомодернізації. І мене звати Андрій Павлін. Що, десяточка повісла? Яка ситуація зараз на ринку енергомодернізації? Ринок потребує на даний момент 200 мільйонів гривень, 200 мільйонів гривень інвестицій в об'єкти бюджетної сфери. Це є школи, садочки, лікарні та інші об'єкти. А таких налічується близько 98 тисяч. В результаті енергомодернізації можливо зменшити споживання природного газу на 1 мільярд кубічних метрів щороку і близько більше 7 мільярдів гривень в рік в витрат на енергоспоживання. В чому проблема? Проблема – відсутність ESCO-інвесторів, відповідно відсутність енергомодернізації і відсутність економії бюджетних коштів, які надлишково витрачаються на енергоресурси. Чому це так? Тому що потенційних інвесторів немає доступу до потрібних даних. Як ми вирішимо дану проблему? Ми створюємо можливість легкого доступу інвесторів до вибору даних об'єктів. Ми надаємо можливість інвестору розрахувати оптимальний інвестиційний портфель, надаємо підтримку інвестору в участі в тендері і забезпечуємо супровід процесу інвестування. Як працює наш продукт? На першому етапі інвестор з усього масиву об'єктів може вибрати за певними критеріями ті конкретно ту групу об'єктів, які його цікавлять. Далі він заходить в кожен конкретний об'єкт і перевіряє вже відповідно до більш технічної інформації чи фінансової інформації, чи дійсно він даний об'єкт їм потрібен. І в кінцевому етапі він йде по тендерному процесі, дивиться, коли оголошення тендеру, які умови, чи він може прийняти участь в даному тендері. Який план наш до 2020 року? Це протягом даного року створити базу даних з 90 тисяч об'єктів, на наступний рік структурувати дані по 5 тисячах об'єктів, у 2018 році організувати близько 1500 тендерів і станом на 2020 рік залучити 200 мільйонів доларів інвестицій в даний сектор. Як працює наша модель? Ми отримуємо інформацію з відкритих джерел державних установ. Система проводить структурування, верифікацію, формування звітів по об'єктах бюджетної сфери і відповідно таким чином відбувається інвестування. Наші партнери – це є UAID по просуванню ESCO-законодавства, Прозоро по проведенню державних закупівель по тендерних процедурах і державні установи, Міністерство освіти і науки вже нам допомогли. Що ми очікуємо від інкубатора, що нам потрібно для повного щастя, як то кажуть? Допомога в роботі з донорами, інкубація для команди і піар-підтримка. Чому так довго? Якщо ми порахуємо, скільки там, 16 тисяч об'єктів, це за 12 місяців, ти приблизно 1 тисячу об'єктів в місяць збирати? Ні, 16 тисяч об'єктів, які у нас вже готові. Протягом цього року 90 тисяч об'єктів. 90 тисяч об'єктів.
там было слайд. Ну, лучше демо показывайте, пока не слайд. Я просто поясните, пожалуйста, чему так долго? 90 два роки мы будем формувати базу даних, да? Ні, на даний час, протягом цього року ми вже будемо мати базу з 90 тисяч об'єктів, але це буде загальна інформація про даний об'єкт. І протягом наступного року це вже більш детально, це вже технічна інформація, вже конкретно про певні будівлі, для того, щоб інвестор міг отримати, ну, прийняти рішення, попереднє рішення стосовно подальших інвестицій. А скажіть, будь ласка, ось Дмитро щойно спитав щодо змісту бази, да, кількість об'єктів, і у вас була там така чудова фраза щодо верифікації. А як ви збираєтеся робити верифікацію? Тобто наповнювати деталями опис цих об'єктів? Як, є, чи то технологічне рішення, чи то люди? Як ви це збираєтеся робити? Це на, за допомогою певних алгоритмів, за допомогою певного масиву даних. То якщо я можу приклад, наприклад, сказати, якщо потрібно. От, ми отримуємо інформацію стосовно, якщо це йдеться про, наприклад, витрату за, на опалення, наприклад, на, ми отримуємо інформацію по скільки організація потратила на опалення. Таким чином, також отримуємо інформацію про споживання, наприклад, природного газу чи палива на обігрів. Отримуємо інформацію про саму будівлю, це площу, там, об'єм будівлі. І відповідно у нас є певне розуміння, скільки... Що енергоефективно, що ні? У нас є певне, ні, у нас є певне розуміння, скільки, скільки витрачається на один квадратний метр тепла, там, гігакалорії. І відповідно, якщо певні дані, вони... похибка між ними дуже велика, тому ми розуміємо, що десь помилка при заповненні. От, ми вже провели попередню таку роботу по одній з областей, от, і у нас вже є, це, є розуміння, от, попереднє розуміння, як це робити, тобто ми вже цю роботу частково проробили. Знову ж таки, питання про дані, які саме потрібно, і як ви кажете, от ми збираємо, тобто як ви їх збираєте? Там, якщо йдете в школу, там, якусь лікарню? Значить, на першому етапі ці 90 тисяч об'єктів, це потрібна загальна інформація. Тобто інформація про об'єкт, інформація про його локацію, де він знаходиться, інформація про загальну інформацію, тобто опалювальна площа, наприклад, поверховість, от, і які витрати там на опалення і на витрати електроенергії. Звідки це? Ці дані, от, вони є в органах місцевого самоврядування. От, це відкриті дані. В органах місцевого самоврядування, в частково вони є Держенергоефективності, міністерство. Just a quick question, maybe you already covered it, but what will be the actual final product? Is it a service? Is it an application? Is it, what is it actually? It will be internet portal where, yeah. Website. So, website. Спасибо. А ще, ще питання. Коротке просто. А хто у вас спеціаліст по ЕСКО? Я. Дуже вам дякую. Дякую за увагу. Следующая команда – це Пепсо.